Цю історію треба довести до кінця. Довести до кінця, зокрема, з документацією. І якщо ми пройдемо раптом у топ-3, то довести до кінця і заявку також, передусім через те, що це великий досвід. Війна закінчиться, неспокій закінчиться, а Олімпіада – це передусім мир і розвиток, і статус країни. Є об'єкти інфраструктури, які потрібні нам дуже сильно. Наприклад, нормальний палац у Львові, нормальний палац індор, так, для критих, критий для видів спорту зальних. Для фігурки, для він би використовувався для фігурного катання, для хокею на Олімпіаді. І траса, і нормальний лижний стадіон, лижно-біатлонний стадіон. Я думаю, що це в ці 30% вони би помістилися, оці два об'єкти інфраструктури, крім того, ще і якийсь там транспортна і дорожня інфраструктура, яка теж, я думаю, передбачалася. Будувати цю інфраструктуру, да, тобто лижний біатлонний стадіон і індор-палац, потрібно із точки зору розвитку спорту, з точки зору розвитку якоїсь туристичної галузі, ну і з точки зору просто психологічної, можливо. В Карпатах проводити Олімпійські ігри набагато більш природні, ніж проводити їх на літньому курорті морському. Тому це не було мавпуванням, це був такий крок для досвіду, знову-таки, оскільки вже давно мріяли про те, щоб приймати літні Олімпійські ігри, да, для яких більше підстав, оскільки у нас більше літнього спорту, він популярніший і більше можливостей. Але оскільки це дуже велика подія, дуже великий івент, так би мовити, то для репетиції, для планів планували робити зимову. Я думаю, так. Мої фаворити на топ-3 – Осло, Краків і Львів.